На сайті Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області тривожне повідомлення про чоловіка, який замерз у обласному центрі 15 січня. Перша смертельна жертва цьогорічних морозів. Тут же можна знайти повний перелік пунктів обігріву, розгорнутих на території краю. Їх 194, проте рятують вони не завжди. Ці пункти розгорнені в кожному районі. Кожна районна державна адміністрація своїм рішенням приймає, вводить в експлуатацію ці пункти обігріву. В них людина може зайти погрітися, отримувати елементарну медичну, першу медичну допомогу, а також випити гарячих напоїв. Що стосується Тернополя, при пониженні температури мінус 20 градусів за силами ДСНС буде розгорнуто мобільні пункти обігріву. Це можуть бути або палатка, або автомобіль підвищеної прохідності. Рятувальники наголошують, морози справді випробовують усіх на міцність та небайдужість. Для Василя Гичпана, який нещодавно закінчив Львівський університет безпеки життєдіяльності, це фактично перша зима, яка перевірятиме не тільки його теоретичні, а й практичні навики. І він до цього готовий. Настала зима, погіршуються погодні умови, ожеледиться. Нам потрібна техніка важкої прохідності, за допомогою якої ми можемо здійснити ті самі транспортування автомобілів чи витягування їх з снігових заметів. В цьому вона нам допомагає. Проте пересічні тернополяни кажуть, нерідко причиною замерзання людей взимку є не лише холодна погода, а й наші черстві серця. Бо, зрештою, серед жертв не тільки бомжі та алкозалежні громадяни. Тут є багато причин. Напився, ліг, теплому було і заколів. От буває таке, що бомж погано вбраний, теж так же само замерз, та й все. Мені здається, що зараз дуже мало стало добра в людях. Не допомагають один одному. Якби більше звертали один на одного увагу, то би, мабуть, такого і не сталося. Ну, треба відкривати серця і пускати людей до себе. Багато п'яних, які замерзають. Або тих людей, які, ну, не знаю, чи є такі випадки, значить, що може комусь погано стало, а люди проходять, значить, повздовж, то і все. Суспільство має більше робити для порятунку людей, але й самі громадяни мають дбати про свою безпеку, зокрема взимку. Як це зробити, добре знає лікар Тернопільського центру здоров'я Зоряна Володимир. Найперше радить добре вранці поснідати, наситивши організм потрібними мікроелементами, а ще звернути увагу на те, як ми одягнуті. Коли одягатися, то треба вдягатися пошарово. Перш за все, наприклад, якщо вдягнути одну теплу кофту, вона не буде так обігрівати організм, як вдягнути, наприклад, дві тонких. Потім шкарпетки, одні тоненькі взяти, другі тепліші. Але завжди треба звертати увагу на взуття, тому що взуття, якщо воно тісне, якщо воно сковує, то там буде погіршена мікроциркуляція, відповідно, людина швидше буде переохолоджуватися. Завжди пам'ятати, що в таку погоду треба вдягнути обов'язково головний убір. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.